продукти зберігають. Отже, в бойлерні склад майна. Так. Оця в нас така кладова тут. Ну, а це місце для зберігання зброї. Це ставниці для зброї. Це все в лапках має бути. Ну, в переносному значенні. Звичайно. А тут черговий, так розумію, перебуває? Так, це чергова частина в нас там. Угу.